Прийомка закладів освіти міста в самому розпалі. Десь на серединному етапі наша знімальна група також взяла у ній участь. Разом із членами комісії, заступником міського голови Олександром Дзигою, начальником відділу освіти міськвиконкому Аллою Краснокутською, методистами, депутатами та представниками пожежної і санепідслужб ми завітали до дитячого садка номер 18, що в мікрорайоні Пашини, аби на власні очі засвідчити готовність. На території дитсадка багато квітів, акуратні газони, гойдалки та різні цікаві фігурки, майже скульптури із дерева. Здається, дітлахам тут буде гарно гратися і навчатися корисним речам, до прикладу, правилам поведінки пішохода. Задоволені члени комісії йдуть всередину приміщення, адже як не крути, та більше часу діти проводитимуть саме там. Що вражає усіх без винятку членів комісії та й нас, знімальну групу, це малюнки на стінах, які нібито випромінюють радість. В більшості з них читається одна рука. Виявляється, у них дійсно один автор-виконавець – музичний керівник дитсадка Марина Шопіна, яка каже, що не жаліє свого особистого часу, адже прагне поділитися добром із іншими. Кажуть, що вся ця краса на стінах і картини і так далі – це все справа ваших рук. Ну, взагалі-то так, так. Бог меня даром, ну, наградил таким, так сказать, даром, то я этим даром делюсь с детьми своими, с людьми, с которыми работаю, и получаю море удовольствия от того, что это нравится людям. Ну, это же, напевно, забирает дуже багато часу. Дуже, дуже. Я даже вот в отпуск приезжаю, работаю, и остаюсь, когда нужно это все делать. Да, конечно, очень много времени. Слухайте, от коли люди приходять, дорослі, діти, в дитячі садки, бачать новий якийсь малюнок. Взагалі, от що вони кажуть? Що ви так дивуєте, слухаєте? Так, обов'язково, обов'язково. Підслуховую, бо мені це бальзам на душу. Я дуже люблю, ну я так стараюсь так, где-то з краєчку постояти, послухати. Да, в захваті завжди такий восторг, особливо, коли нове. У дітей такі глазки одразу горять, і всі вони одразу відрізняють нові рисунки, нові роботи. Креативність дитсадка підтверджує наявність дослідницького кабінету, так як принаймні у вузі чи науково-дослідному інституті. Знайомимось із спеціалістом по дослідах. Ми досліджуємо з дітками повітря, досліджуємо ґрунт, досліджуємо різні природні явища, досліджуємо ось вулкан і каміння. Ну, різні речі, які оточують нас усюди. Тому що діти за своєю природою є маленькими дослідниками. І як казав Василь Сухомлинський, що їм все цікаво. Пожежний перевіряє протипожежне знаряддя. Все добре. Задоволені побаченим, члени комісії підписують акт прийняття дитсадка. Ще кілька днів і садок номер 18 знову відкриє двері для малечі. Чи ж все так добре з іншими освітянськими закладами, запитуємо Аллу Краснокутську. На сьогоднішній день вже більша частина навчальних закладів підготовлені до навчального року і готові прийняти наших дітей. Сьогодні ми зараз з вами знаходимося на території Центру розвитку дитини. В цьому році із коштів місцевого бюджету, або точніше з бюджету розвитку міста, проводився ремонт у цьому навчальному закладі каналізації, теплосистеми та веранд. Однією з найбільших проблем, яка була притаманна цьому садочку, це забезпечення температурного режиму. Але завдяки вжитим заходам було також замінено тепломережею нашою і теплотрасу, тому ми вважаємо, що у цьому році це питання буде вирішено, температурний режим буде відповідати санітарним нормам, і ми зможемо надавати якісні послуги нашим вихованцям. В цьому році при громадському огляді готовності освітніх закладів комісія ще більш вимогливіше підходила до всіх моментів. Ми знаємо, наші діти надзвичайно активні, і тому ми приділяли увагу кожному гвіздочку, який, не дай Бог, не забити. Ми приділяли забезпеченню техніки безпеки на спортивних майданчиках. Звичайно, сказати так, що всі освітні заклади ми прийняли, не було жодного зауваження, це буде неправильно. Зауваження по деяких установах були. Два заклади ми не прийняли
дали термін відсрочення для того, щоб усунути недоліки. Недоліки там взагалі-то незначні, але все одно для того, щоб бути спокійними, що ми можемо надавати якісні освітні послуги, було прийнято ось таке рішення. Великих таких громадських зауважень не було. Фактично заклади готові, ті, що ми оглянули, прийняти наших дітей. На черзі – загальноосвітня школа номер 8, а далі ще кілька закладів шкільної та дошкільної освіти. Про остаточні підсумки говорити рано та певний оптимізм побачене вселяє. Ми чекаємо на закінчення ремонтів в 9-й школі та міській гімназії. І обов'язково маємо побачити, як змінилися школи, і вам, шановні користенці, показати.